Всім привіт! З вами Ростик. Роман. І це Заруба без Андрія. Сьогодні ми з Романом вирішили зіграти на двох настільну гру Marvel Champions. Так як вона скоро буде, ну, відносно скоро буде українською, то гріх нам було її не зіграти. Тож, давайте перейдемо до самого геймплею. Так, отже, давайте по правилах. Буду зразу підказку. Гра повністю кооперативна. Самі гравці виступають в ролі супергероїв зі світу Марвел, які б'ють морду супервіліана зі світу Марвел. Власне, в поточній нашій місії ми граємо проти Ріно з Людини-Паука. Один з його злиднів. Це самий базовий, самий простий Віліан в базовій коробці, тому з ним рекомендують ознайомлюватися. В нього доволі проста тактика. І його доволі просто запінати, насправді ні. Отже, кожного гравця є своя дека карток, яка складається з трьох частин. В базовій коробці, в базових правилах у вас буде 5 персонажів, 5 стартових дек. Ззаду правил там розписані всі карточки, які в ці деки можуть йти. В принципі, ви собі їх можете кастомізовувати. Отже, дека складається завжди з 15 карток конкретно вашого героя. Вони всі підписані, ви їх не загубите, не розпізнаються. Також кожен герой спеціалізується на одному з аспектів, наприклад, там атака, справедливість, захист. Тобто, залежно від того, ви вибираєте ще певну кількість карток з цього аспекту і решту добиваєте загальними сірими картками. Дека Віліана складається аналогічно з карток чисто Віліана, плюс замішуються базові картки, набір з 7 карток, і замішується ще якась додаткова група карток, так звана схема. От, власне, як відбувається гра? Спершу йде фаза гравців, де гравці виконують по черзі всі свої дії. Як тільки обидва гравці спасували, більше нічого не хочуть робити, наступає фаза Віліана, і тоді Віліан і його міньйони починають бити морди гравцям та робити свої зловісні схеми. Власне, в свій хід гравці перше, що роблять, це розігрують картки. Для того, щоб розіграти картку з руки, на кожній картці є її кост. І для цього, щоб розіграти картку, вам треба скинути відповідну кількість енергії з руки. То кожна картка ще має на собі певний тип енергії і її кількість. І, власне, щоб розіграти одні картки, ви повинні скидати з руки інші картки. Є якісь картки, які дають гірший ефект, але мають більше енергії. І навпаки, чим жирніший ефект, тим менше вона, як правило, має енергії для всяких розіграшів. Картки є різних типів. Є апгрейди, які ви навішуєте на свого персонажа, вони у вас лишаються. Є якісь ресурси, які просто чисто граються як ресурс. Є помічники алаї, які мають свої характеристики, залишаються з вами в грі, доки їх не вб'ють. Є якісь так само просто івенти, просто ресурси, тобто карток є кілька різних типів. Отже, ви порозігрували всі свої картки, все, що хотіли зробити. Крім розіграшу карток, свій хід ви можете атакувати Віліана. Для цього ви використовуєте або характеристики атаки свого персонажа, або характеристики атаки ваших алаїв. Якщо на алаї біля якоїсь характеристики є ще такий значок зірочки, це означає, що коли алай виконує цю дію, він ще отримує при цьому здачу. Відповідно, ви на нього кладете певну кількість вундів. Як тільки алай отримує стільки вундів, скільки в нього життя, він іде вам в дискард, потім ви його можете знову закликати. Ваш же персонаж, якщо отримує здачу, то просто зменшує отут на крутілці значення свого життя. Якщо персонаж вилетів в ноль, то ой, ви програли, тому не треба такого допускати. Далі, крім того, щоб бити морди або главгаду, або його міньйонам, які знаходяться перед вами, або перед вашим напарником, ви можете
пробувати помішати Віліону робити його зловісну схему. Тобто для цього у вас є інша характеристика, яка називається SWART. Використовуючи це значення, ви знімаєте так звані жетони загрози, які будуть лежати на схемі Віліона. Тому що коли цих жетонів стане певна кількість, схема адванситься, переходить на нову стадію, і на фінальній стадії схеми, якщо вона знову наповнює цих жетонів загрози стільки, скільки там буде написано, то гравці програють. Виграє, власне, Віліон. Тому цього треба старатися не допускати. Якісь персонажі у вас будуть спеціалізуватися на атаці, якісь на захисті, якісь на тому, щоб схеми оці, от, власне, знімати. І, власне, крім того, що ви ще це можете робити, ви можете в свій хід один раз поміняти форму вашого персонажа. Незалежно від того, чи ви вже використовували свого персонажа, чи ні, ви можете змінити його форму з активної геройської форми на його альтер-его. І форма альтер-его має додаткову характеристику, це є рекавері. Тобто, коли персонаж знаходиться в альтер-его формі, він не атакує, він не може заважати Віліону, фактично він заховався з очей Віліона, але він при цьому відновлює таку кількість життя, скільки у нього рекавері. Тобто він відпочиває і відхилюється. Для чого ці дві форми і на що вони ще впливають, зараз розкажу, коли перейдемо до фази Віліона. Власне, після того, як всі гравці зробили обидва всі свої дії, більше ніхто не хоче нічого робити, наступає фаза Віліона. Що ж робить Віліон? Перше, що робить Віліон, це він кладе отакі жетони загрози на схему. На кожній схемі є написано, скільки таких жетонів на неї кладеться, тому це треба звертати увагу на то, який отут буде значок. Як тільки схема від покладених на неї жетонів заповнилася певна кількість, схема адванситься, читаємо, що стається далі і які вступають нові правила в гру. То забігаючи наперед, коли схема адванситься, нічого хорошого для гравців не стається, як правило, їм стає важче. Далі, після того, як Віліон поклав жетони загрози на схему, він атакує кожного з гравців, і всі міньйони, які знаходяться перед кожним гравцем, його атакують. Починаючи від першого гравця, Віліон дивиться, в якій формі знаходиться гравець. Якщо гравець знаходиться в формі героя, то Віліон його атакує своєю атакою. Для цього в Віліона є своє значення атаки, плюс додатково гравець відкриває картку з деки Віліона і до значення атаки Віліона додає так званий буст. Скільки отаких от значків трикутних зірочок отут випаде, стільки ще додатково демеджа влітає в героя. Відповідно, якщо ви в свій хід не використовували свого героя, тобто він у вас в розвернутому так званому стані, ви можете використати значення дефенса, щоб захиститися і відняти стільки демеджу, скільки ваш дефенс, який вам влітає. Відповідно, ваш герой розвертається, точніше повертається, і в наступний свій раунд ви його вже використовувати не зможете. Але зате ви захистили певну кількість демеджа, це вас може спасти, наприклад, від смерті. Якщо ж ні, то все, що пролетіло поза дефенс, або захищались ви чи не захищались, все, що вам летіло, ви віднімаєте стільки життя, скільки вам прилетіло. Аналогічно це робиться для наступного ігрока. Якщо ж ваш персонаж був в формі альтер-его, то замість того, щоб атакувати його фізичною чи якою там атакою, Віліон замість цього плете свої хитрі схеми. Для цього він бере своє значення схеми замість атаки. Аналогічно гравець тяне верхню картку з деки Віліона, додає це значення до значення характеристики, і стільки додатково жетонів схеми кладеться на відповідну схему, жетонів загрози, вибачаюсь. От, тобто відпочивати це, звісно, корисно, бо ви відхилюєтеся, але з іншого боку Віліон швидше пришвидшує адванс схеми, і це може пришвидшити вам кінець гри. Це треба дуже, дуже добре розраховувати. Далі, після того, як Віліон поробив свої штуки,
Аналогічно вас атакують або виконують схему всі міньйони Віліана, які лежать перед вами. Після цього, як Віліан це все поробив, кожен з гравців додатково тяне верхню карточку з деки і виконує те, що там написано. Якщо це міньйон, в якому випадку, він кладеться перед гравцем і в наступний раунд він вас буде атакувати або виконувати схему. Відповідно, його можна бити, кожен міньйон має життя, і його можна вбити для того, щоб він вам не заважав нормально жити. Якщо ж там випадає тричери карточка, вона, як правило, має ефект, коли відкривається, зробіть щось. Це, як правило, якесь западло. Також там може виходити нова схема. Нова схема одразу кладеться в гру і починає впливати на вашу гру. Може виходити апгрейд для вашого Віліана, тоді він кладеться біля Віліана і додає йому якісь характеристики чи якісь додаткові властивості. Далі, коли ці всі фази повиконували, жетон першого гравця передається наступному гравцю і наступає наступний раунд. І отак от, таким чином, вперед-назад відбуваються раунди. Ще є такий дуже важливий нюанс. Кожен з персонажів в своїй деці має так звану картку Obligation. Тобто це є життєві проблеми конкретно цього персонажа. Коли ця картка, вона замішується на початку партії в деку Віліана, коли ця картка виходить, то в цього персонажа є варіант або отримати якийсь слабенький дебаф і при цьому закинути назад цю картку в деку Віліана, або отримати якийсь гірший дебаф, який може вас, наприклад, вибити повністю на один раунд, але зате ви перманентно забираєте цю карточку з Віліан деки. Також в Віліан деці є одна спеціальна картка, яка, коли гравець її тяне, яка каже, що власне для цього гравця наступає криза і входить в гру конкретний Віліан тільки для цього гравця. На початку партії такий Віліан відставляється окремо. І певних три карточки з западлом для цього гравця ще замішуються додатково в деку Віліана. Тобто це такий чуть-чуть флейвор стосовно кожного персонажа. Наприклад, там для людини-павука це буде Фелкон, його це чи яструб, як його там називають, його Віліан. І, власне, у нього там проблеми з здоров'ям його тітки, тому залежно від того щось буде входити. Отже, ми зараз в цю партію вибрали собі Чорну Пантеру. Тому, і Спайдермена. І Спайдермена. Тому що Спайдермен доволі добре захищається і дуже гарно може бити морди різним Віліанам. Плюс непогано знищує схеми. Пантера так само досить варіативний гравець, може і схеми знімати, може і по морді добре дати, але кожен з них грається чуть по-інакшому. Наприклад, Пантери фішка в тому, що він поступово в процесі партії вдягає на себе частину свого костюма, потім розігрує спеціальну картку Wakanda Forever і запускає цепочкою всі ефекти з кожної частини свого костюма, причому деякі з них він може вибирати одне з двох, що він буде робити, залежно від ситуації. Тобто він такий сидить, нічого не робить, копить сили, а потім раз і поїхало. Отже, поїхали на старті у нас по 5 карток. Чому ще hand size там залежно в кого? У мене 5, це теж 5, тут не міняється. Так, тепер у нас схема Ріно. Упс. У нас конкретно ця схема, вона дуже проста, вона лише одна, вона має лише дві сторони. Перша сторона – цей сетап, який нам вказує, що нам треба покласти і які сети замішати в деку Віліана. І друга сторона, одна зразу адвенситься. Ріно пробує поламатися, вломитися на якусь фабрику і вкрасти запаси вібраніума, які там є. Ми мусимо його зупинити. Власне, в цій схемі, коли одна
повністю адванситься, ми програємо гру. Тобто схема дуже проста, вона нічого нам не впливає, ніяк не міняє базові роли, просто якщо щось, то ми злили. І кожен раунд, тут є значок зі стрілкою вверх, плюс один гравець означає, це означає, що кожен раунд, коли власний вілін буде класти жетони на цю схему, він буде класти два жетони, тому що у нас є двоє, по одному жетону за кожного гравця. І схема адвансниця, коли тут буде 14 жетонів. 7 на гравця, це є 14. Mm-hmm. А для того, щоб нам виграти, нам треба побити дві форми Ріно. Тобто у нас є перша форма Ріно, який має 28 життя, 14 на гравця. Друга форма буде мати 30 життя, плюс в нього з'явиться ще додатковий ефект, коли ця карта відкриється. Отже, поїхали. Хто буде першим? Давай ти будеш першим. Давай я буду першим. Я не пам'ятаю, де в мене жетон. Ой-ой-ой, послі. От он жетон першого гравця. Так. Ну, тут одразу ясно, в мене є рукавиці пантери. Зразу в руках. Для того, щоб їх зіграти, я скидаю карточку Strength, яка мені дає дві енергії, щоб її розіграти. Далі щось мені тут, коли Тричері карта відкрита з Encounter Deck, я можу кінсельнути її Тричері ефект, що непогано, я собі її лишу. І в мене тільки лишилися ресурси. Wakanda Forever я не маю, тому мені нема сенсу це тратити. Я можу проатакувати своїм персонажем. Ну, давайте я так і зроблю. В пантери є всього дві атаки, я його повертаю для того, щоб використати його атаку і внести дві атаки Вільяма, в нього лишилося 26. Чи можу я втащити йому івентом Вільяну? Якщо Іван так каже. Він наш. Так. Вілян і всі міньйони вважаються енемі для нас. Я вношу йому 8 демеджу, за це я маю заплатити. Гіроекшн. Гіроекшн грається тільки, коли ваш персонаж в гіроформі, що зараз є правдиво. Чи я маю заплатити 3, так? Так, ти маєш заплатити 3. І ось я плачу 3. Раз, два, три, так? Угу. Ці йдуть відбій. Віднімаємо 8. Це теж іде відбій. Так. Чуть-чуть посуну, щоб бачили мій відбій. 18, так. Все, зараз в кінці можна скинути будь-яку кількість карток, які тобі не потрібні, в принципі. Я свої, напевно, лишу і додровуєш до свого хендсайзу. В даному випадку у нас по 5. І всі персонажі наново розвертаються. Це важливо, тому що тільки розвернутий персонаж зможе захищатися зараз фазу вільну. Тобто після того, як я зіграв карти, я мав його затапити? Ні. Це як ти міг ще використати його атаку. Ще додатково? Так, так. То давай я використаю. То використаєш ще атаку, ще вносиш 2. Так. Лишається 16 і тепер розвертається назад. Тепер, власне, нас поїхали Вільян. Значить, Вільям кладе 2 жетони загрози на свою схему. По одному за кожного гравця, але це тільки та схема, так каже. Так, це конкретно ця схема. Наступний там уже наступний Вільям в базовій коробці, чесно кажучи, він уже не такий простий, і там його схеми дуже сильно падлять. Так, тепер Вільям кожен по черзі енгейджиться з гравцями. Значить, перше. Я перший гравець, оскільки я в геройській формі, Ріно мені наносить 2 атаки плюс карта. Я відкриваю карту, вона має лише один буст. Оці вся текстовка, крім буста, зараз не спрацьовує. Єдиний виняток, якщо замість отакої трикутної зірки, тут буде звичайна п'ятикутна зірочка, це буде означати, що на карті є якийсь спеціальний текст, який до неї відноситься, який спрацьовує при бусті. В даному випадку мені плюс один буст, тобто мені влетіло 3 демеджа. Я його отримую, з 11 в мене лишилось 8. Наступним гравцем є Ростик, він так само в геройській формі, значить йому так само пробують набити морду. 2 атаки є
в Ріно, він відкриває картку, в нього так само два бусти, йому прилітає 4. Я можу 4. Зараз використати. Можна використати дефенс, тобто тобі пролетіло лише один, але твій персонаж уже затапаний, і в наступний раунд ти не можеш використовувати його характеристики і його спецабілки. Тепер, після того, як походив Вільян, кожен з гравців отримує собі енкантер карточку. Я свою відкриваю, у мене атачмент для Вільяна. Вона атачиться до Ріно. І Ріно має плюс одну атаку, але там є геройський екшен. Коли ми в геройській формі, хтось з нас може потратити 3 енергії з кулаком, щоб дискартнути цю карту. Моя картка просто відхиляє Ріно на 4, додаємо 4 життя. Ох. Якби, наприклад, там не було в нього ран. Gain Surge. Вона додає... Вона би йому дала заряд. Так. Це просто івент, який скинувся. Значить, цей походив, відкрили свої енкантери, передається токен першого гравця Ростику, і у нас наступний раунд. Поїхали, Ростик грає свої карти. Дивись, оця карта. Грай після того під контролем будь-якого гравця, що це означає. Тобто ти можеш її розіграти для мене, угу. І ця ти карта дає мати. Перманентно плюс один сварт. Тобто краще гравець буде схемити. Ага. Ну давай я так і зроблю. Я граю ти її, мені? Скидаю одну. Угу. І тепер граю за себе. Блін, тут такі карти хороші. Правда, аж жалко. Та, за що взятися? Скільки в нього життя лишилося? 20, ах, поки що. Ясно. Ну, не все так просто. Окей, добре. Я граю цю карту. Угу. Плачу на цю карту, так? Угу. Дві треба заплатити енергії, ти одну заплатив. А, блін. Та-та-та-та-та. І за цю треба було дві. А, стоп, тоді назад. Тоді так, треба на верхню дивитися значення. Так, я щось забуваю постійно за це. Трясця. Угу, не все так просто. Окей, давай так. Цю. За неї я плачу ці дві. Так. Давай так, ці дві. Вона має три. Три жетона, і коли я буду задію знімати з неї жетон, я буду знімати жетон схем. Угу. Ось це наша команда розвідки. Я можу антапнутися, це кінець мого ходу? В кінці нашого ходу ти антапнешся. Так. Тобто більше ти нічого не робиш. Ну, немає. Все. Добре, я за два вібраніума розіграю собі ще один апгрейд. Це є. Я тактичний геній. В принципі, поки нічого не хочу більше розігрувати. Я за два свої сварти зніму їх зі схеми. Так, на жаль, нас зараз будуть боляче бити. Тому поїхали. Фаза Вільяна. Тобто це кінець нашої фази, ми розвертаємося. Так, ми розвертаємося. Добираємо карти. Так. До речі, я забув, у мене ретелієйт абілька. Коли мого персонажа атакують, я даю одиничку здачі, так що йому було. Я мав карту брати. Летіти один. Це не забувайте властивості ваших персонажів, бо це важливо. Це важливо, так. Тобто ми зараз порозвертались, додровались до свого хенд-ліміта. Так, на кінець-то мені прийшла Wakanda Forever, але перший Вільям. Значить, Вільям перше кладе два жетони на схему. Далі. Ти герой, він тобі втаскує. У нього вже є апгрейд, який йому дає плюс одну атаку. Значить, він тобі втаскує 3 плюс 1. 4. 4 тобі прилетіло. Я знов. Зачищаєшся, влетів 1. 8 життів залишилось. Тепер мені летить 3. Відкриваю картку, там нічого нема. Тобто мені летить просто 3. Я двома захищусь. Мені пролетів 1. Тепер ти. Тепер я. Ні, не спіши, ми спочатку. Спочатку так. Западло. В тебе, в мене міньйон, гідробомбер. Додало, а ні.
Венри Вілет. Якщо ти в формі героя, то Вільям тебе атакує. Тобто ще тобі раз. Летить ще раз 3 плюс 2 – 5. Захиститись ти вже не можеш, вже боляче. Залишилось 3. Так, у мене гідробомбер Венри Вілет вибере або отримати 2 демеджа, або покласти один сред на мейн схему. Я краще покладу. Стоп, мене він атакував раз і атакував другий раз. Угу. Ще дві карти дотягнув. Угу. Все, так тепер жити веселіше. Тепер жити веселіше. Все, тепер жетон передався. Ходжу першим я. Отже, переді мною є міньйони, кого би здалось прибрати. Хо-хо-хо-хо. Давай так, я за 4 граю Avengers Mansion. Ай-яй-яй, я міг запривентити весь урон. Може бути. Ти дивись на свої. Та я дивлюся. Далі. Я використовую білку Avengers Mansion, вибираю гравця, цей гравець дровою одну карту, вибираю себе. Подровив карту. Тепер я за цю карту як ресурс граю Wakanda Forever. Це є моя власна атакуюча білка. Wakanda Forever, я запускаю всі свої апгрейди по черзі і має значення, який з них буде останнім, тому що тільки той буде мати, там так, бахнутий варіант своєї дії. Наприклад, я першим запускаю свої кігті, які кажуть, що нанеси 2 демеджа енемі, я вбиваю гідробомбера за 2 демеджа. І другий каже, що ремовне одну загрозу зі схеми, або 2 загрози, якщо ця карточка грається останньою в моїй черзі. Оскільки я граю останньою, я забираю 2 жетони з схеми. Wakanda Forever уходить. Я все. Окей. Я хочу спробувати. Так, це я залишу, так. Вивести цю карту. Я її кидаю на enemy. Ти його запутав в павутину. За це я плачу 4. Слухай, ну ні. Не хочеш? Це гарна карта, але краще вундити. Впевнений. Так, 8 вунди. 8 йому. 3 штуки скидаєш. 11 лишилось. І усе. Розвертаємо всі свої карти, які ми використовували. Добираємо. Добираємо до максимуму. У мене цілих 5 карток. І тепер Вільян знову кладе 2 на схему. Знову б'є мене фізично, тому що я в геройській формі. Відкриваю, мені летить 4. Так, зараз подивлюся, чи я маю щось в руці, щоб захиститися. Немає нічого. Мені летить 4, значить я 2 захищаю, мені влітає 2. У мене лишається 5. І спрацьовує білка мого персонажа, я даю на 1 здачі. В Ріну лишилось 10 життя. Тебе так само б'є фізично. Значить, я беру карту. Тобі летить 5. 5. Я скидаю карту, вона коштує 0. Я нівелюю будь-який, ну, уникаю. Всього дамагу. Так. Супер. Так. Тепер Вільяна. Тепер, власне, Вільяна. Перша мені картка, наступна тобі. У мене знову атач для Ріну, і це є якраз йому плюс 3 атаки Charge і Forced Interrupt. Коли Ріно атакує, атака получає оверкіл. Це означає, що Вільяни, коли вас атакують, ви можете перенаправляти цей демедж в своїх алаїв, якщо вони у вас є. Тобто алай вас може захистити. Алай поглинає весь демедж, який у вас летить, незалежно від того, скільки валає життя. І, власне, оцей от форс-абілка дає Ріно властивість, що коли він вбиває алая своєю атакою, то залишки цієї атаки летять в гравця, який контролює цього алая. І в кінці цієї атаки ця карта дискардиться. Тобто вона одноразова, він один раз так боляче вдарить. Треба бути до цього готовим. Угу. Мене міньйон. Наймене з гідри. Він мене атакує. За те, що він мене атакує. Три гард.
Гарт означає, що поки ця карта перед Ростиком, Ростик не може атакувати Вілліана. Він так. мусить спочатку вбити цього кадра. Ні, він тебе зараз не атакує, він просто виходить. Він атакує в момент, коли атакує Вілліан. Тобто ти маєш один раунд, щоб з ним розібратись. Так, все. Вілліани походили, жетони ми поклали, картки ми подробили, жетон передається тобі. Це буде дуже швидка партія. Чому? Давай. Ну, бо в мене життя так зовсім. Так, перевертайся на героя, хиляйся. Ну, давай так і зроблю. І три можеш поюзати, щоб собі три відхиляти. Ну, так, просто так і роблю, так. В ту сторону пишу. І в мене стало 6. Окей. Це все, що ти робиш в свій хід? Зараз, чекай, думаю, я генерю один ресурс, так? Який один? Ага. Та-да-да. Ти науковець. Так, це чудово. У мене там щось було під такий ресурс. Я її скину. Слухай, давай я... Аптечку, відхиляєш ще два. Так, ще два їдемо, щоб... Бо чую, що зараз буду вигрібати по повній. А, слухай, це ж я можу просто скидати один раз в хід, правда? Угу. Скинув один, забрав один. Так. Давай. Так, я. Поїхали. Я за... За три. Виводжу медичну команду. Яка має теж три жетона. І за те, щоб скидати жетон, я відхилюю з когось... Два. Я, власне, її зразу використаю, щоб собі відхиляти два. Жетон скинув. Далі я використовую Avengers Mansion, щоб подрувати карту. І використовую цю карту, щоб зіграти Wakanda Forever. Знову запускаю свою атачку. Лінцюка так є. Та, от таке. В тебе боляче, в тебе полетить як мінімум 6. А, ні, він в тебе буде схемати, це в мене полетить як мінімум 6. Давай так зробимо. Я 2 демеджа вношу Ріно. Його лишається 8. Я останньою дією забираю зі схеми 2 жетона. І я перевертаюся на своє альтер-его. Все. Тепер іде Вілліан. Перше, що він робить, кладе дві карти. Доберемо. Так. На схему ми розвертаємося, нагадую. 4. Так. Тепер Вілліан. Перше тебе. Ти в своїй формі, значить він схемить на одиничку. А його міньйон? І міньйон тебе б'є. Міньйон теж схемить, але в нього нульовка. А, не на одиничку, забули буст. Плюс 2. Угу. Я трійку заміню. І тепер його міньйон на нульовку плюс 2. Швидко буде, правда? Угу. Я ж кажу, що швидка буде партія. Так, тепер в мене так само Вілліан чисто схемить одиничка плюс 1, тобто 2. У нас вже 9 на схемі, треба 14, щоб ми злили. Тепер все. Тянемо по карті. Тобі карта. Мені карта. У мене знову атачмент до Ріно, Forced Interrupt. Коли будь-яка кількість демеджа буде наноситись Ріно, поклади його на цю карту. Коли тут буде як мінімум 5 демеджа, то дискардниться. Тобто я в нього є... збитий з пантелику. Баф, що там? Я конфюз. Чому? А, ти confused. О, тобі прилітає confused статус. Кладеться на твого персонажа. Confused робить що? Наступного разу цей персонаж... Тварт. Це що? Тварт — це коли ти схему скидаєш. Ага. Або схему. Я дискарджу цей, ну, статус confused. Ну, тобто, ти один раз провтикуєш тварт екшен свій, ти просто його робиш в холосту. Ну, ой. Я можу зараз стати спайдерменом? Можеш. Я перший, так? Ні, я перший. Ти перший, окей, давай. Так, пантера. Я похиляюсь
на два, тому що зараз буде дуже боляче летіти. Я перевертаюсь на пантеру. Тепер я... Слухай, мені здається, я змахлював попереднього разу. Я не міг бити цього Ріну, тому що в мене здається вже був цей чувак. А, ні, так ти його й не бив. Ти хилявся минулий раунд, він та якраз вийшов. Окей. Так, я скидаю дві карти, щоб вивести ножичок пантери. Використовую Hellcarrier. Цього я хилявся не забувати. Другу карту, тепер я... Чекай, тобто ти можеш плутати тими картами, які ти вивів? У мене карта, яка каже, що тапни її по другу карту. Це перманентна карта, яка лежить. Це просто локація. Окей, добре. Так само, як твоя оця, якою скидаєш схеми. Тепер, власне, я запускаю свою абілку. А то я її мав тапнути. Угу. Зараз я подумаю, як я це зроблю. Придумав. Значить, я граю Wakanda Forever за один. Я запускаю свою цепочку. Перше, я наношу 2 демеджа енемі, вношу 2 демеджа цьому чуваку. Ти можеш йому втащити? Так, можна бити будь-кого. Ага, окей. Не спіши класти жетон, він зараз помре. Далі. Вибираю гравця, наношу 1 демедж Віліану і кожному енемі, який енгейджнутий з цим гравцем. Тобто йому третій влітає, він помирає. 1 Віліану, він летить на броню Ріно. І останньою я запускаю свій Tactical Genius, який я знімаю 2 жетони зі схеми. Все, в принципі, більше я не маю за що щось зробити. Я ще можу двома, оскільки ти у нас головний дамагер, то я, напевно, двома знесу ще 2 схеми за Гігена, щоб нам зовсім життя медом не здавалось. І я все. Це я тапився, я розвертаюсь, свої карти я розвертаю. В обличчя Спайдермена, одягаю костюм. До мене в гості приходить Джесіка Джонс. За неї я маю заплатити 3. Я плачу 1 ось тут, видно. Ну, вам не видно, тут 1. І плачу Daredevil The Power of Justice, яка каже, подвой номер... На жовтій картки вона дає 2 ресурси. Але вона не на себе дає, а на ту, яку я зіграв. Ну, на ту, яку ти граєш, правильно. Тобто ти 3 заплатив зараз. Де 3? Коли ти її граєш, то подвой кількість ресурсів, які дається картка, щоб зіграти Justice карточки. Ти граєш Justice карточку. Тобто він тобі дає 2, і це 2. Дає 3. Окей, все, нормально. Все, добре. Бо я думав, що він Ні-ні-ні. Множує там ту. Прийшла Джесіка Джонс. Я можу зразу казати Джесіка в атаку? Можеш її посилати в атаку. Я посилаю Джесіку в атаку, вона наносить в броню 2, броню плюс я собою атакую. І чекай, в неї є зірочка, вона собі получає 1. В неї біля атаки є зірка. Тобто вона 1 получає здачі за це. Та Джесіка, їй пора кидати алкоголь. Ну тут майже всі є. З собою ще на 2, так? І та, з собою все, ще все, броня з Ріно злетіла. Чудово. Але зараз буде дуже боляче. Ну, ти все, так? Розвертаєш всіх. А, ні, я оцей ще тапну, зніми з нього 1 жетон. Все, скинули. Розвертаєш всі картки, дотягуєш до максимуму руки. Та ж, я ж першим ходив. Трав'я. Ай, не прийшло, не прийшло. Не прийшло, жаль. Так, тепер у нас Вільям. Давай. Клади 2 жетони, уже 6. Тепер б'є морди. Перша атака летить мені. І це якраз оця от жирна атака. Тобто в нього зараз сумарно 6. Угу. Плюс? Плюс 1. 7. 7. Тобто мені влітає 7. Це добре. Я двома захищаюсь. Мені влітає 5. У мене лишається 4. Чекай, а я антапнутий чи не антапнутий? Ти мав антапнутий. Мав антапнутий, окей. Все, жирна атака з нього злетіла. Тепер він атакує тебе. В нього є 3. Відкриває 0. Тобі летить 3. Прийняв на груди, окей. Ну, якби краще Джесіку поки що поберегти. Ну, в принципі, так. Чекає. Їй би було вигідно, наприклад, якби це летіло тобі, ця жирна атака, ти міг її здати для того, щоб не отримати так багато. Але, менше з тим, тепер ми тянемо картки і відкриваємо.
Так. Вільян атакує мене о 5. Зараз. У мене 3. Ну, Вільян тебе знову на 3 і плюс 2, 5. 0. Не будеш захищатись? Ну давай, добре. Тут залишилось 2, так? Ні, просто він все в неї влітає. Але ж буде тобі різниця. Нічого. Вже нема, ця картка злетіла. А, окей, добре. Давай. Все, захистився, папа Джесіка. Так, в мене 3. Коли ревілить, я в геройській формі, Ріно мене атакує. І якщо він мене так продамажить, то я буду застанений. Ох, погано. 3 плюс 0. Тобто мені влетіло 3, в мене одне життя. І я ще й застанений. Застанений, це означає, що наступного разу, коли я буду атакувати, то я дискарджу цю картку. Тобто я зливаю одну атаку в нікуди. Фу. Все, Вільяне, все, ти перший гравець. Поїхали, давай. Скільки там в нього лишилося? У нього поки 8. Залишилося. Це тільки перша 8. Форма. Давай я попробую їх стягнути. Давай. 8 плюс плечу за неї. Раз, два, три. Заплатив. Заплатив. І що з собою? Є сенс з собою атакувати? Щоб 10 летіло? Ну, в принципі, так. Я буду схему трошки знімати, тому... І, та, так. Чекай, на що йому зараз летить 8? 8, так. Це його дуб'є всього пока. Не спіши, значить, в нього стало по нулям, ми збили першу форму, виходить друга форма. Коли відривілиться друга форма, пошукайте Encounter Deco Discard Pile за карточкою Breaking and Taking. Ривільніть її і зашафліть всю Encounter Deco. Шукаємо схему Breaking and Taking, і вона, походу, в дискарді. І в цього гада стає 30 життя. Ось. Так, Breaking and Taking. Коли ревілиться, покладіть додатково сюди стільки сетів, скільки гравців. Тобто сюди кладуться 2 сет токена. І в неї є хазарт іконка з плюс картою. Це означає, що коли ми тянемо собі Encounter деки, то ми тянемо плюс одну карту. Тобто ми по 2 будемо відкривати. А і збити її ніяк? Збити її якраз забрати оці 2 жетони схеми. Ага, окей, давай я один заберу. То ж мішки, правда? Там 2 на ній кладеться, плюс 2 додатково за гравців. Тобто їх там 4. На, один знімаю. Один зняв. Це йде відбій. І можеш своїм, ну він тебе не сильно схемить, тому можеш просто морду бити комусь. Так нема кому, тільки йому. Можеш йому. Давай. Та що? 28. Схеми буду тоді скидати, я пробувати. Так, і зашафлюється все Вільям Дека. Ти вже походив, так? Тобто не бійтеся тут промотувати ваші колоди, тому що... Це деколи це... навіть треба робити, щоб знайти потрібну карту. Переважно треба, так. Тобто тут абсолютно не треба берегти карти, тримати їх. А ні, ти коли промотуєш свою колоду, то Вільям отримує буст. Це йой. Ні, точніше, коли Вільяма колода промотується, він отримує буст. Коли ваша геройська промотується, я не пам'ятаю, там здається, чи загроза більше кладеться, чи щось. Ну, тобто це... Це якби трошки погано, але не зовсім. На пів шишечки. Так, мій хід. Добре, давайте так. За 3 енергії я розіграю Mockingbird, яка каже, що коли вона входить в гру, вона стане Вільяна. Тобто одну свою атаку цей гад провтикає. Так йому й треба. Далі я схиляю з себе 2. Ця картка за це уходить, і вона стає 3. Ох, поганенько. Далі подровую карту за свою цю. Атакувати чи грати першу допомогу? От в чому питання. На тобі нікого нема.
На мені нікого нема. Може краще йди в альтер-его. Щоб, ну, відхиляйся, піди в альтер-его. Я не зможу використати свою абілку, тому що в мене вже затапаний персонаж, я дефендився. Я можу... Ні, я мюкенборд лишу на те, щоб в неї влетіла атака. Перша атака в тебе він пропустить, тобі нічого не прилетить. Друга атака в мене, все, що влетить, я її здам. Тому я нею, її не можу чого жаліти. Піду, скину один жетон з схеми. Тепер я запускаю за одну карту, запускаю Wakanda Forever. Поїхали, я вношу два... За другу карту 3 демеджа Віліану, це буде 25. Ой, промотав. І скидаю два жетони за те, що остання карта зі схеми. Все, оце гадська схема, вона у нас ходить, що вона нам не заважала. Розтапуємо своїх персонажів. Добираємо ту. А, перша атака, яка мала летіти, це нехай буде оця одиничка Віліана. У мене злетів стан, тобто я тоді йому на один менше 26. Вибачаюсь. І добираємо. Тепер ти перший. Ні, я другий. Ти перший гравець. А, окей. Тобі летить. Це... Пропущена атака за стан, я другий, в нього 3 атаки. Плюс стало 4 атаки. Я зливаю за це кінборд, вона своє відіграла. А, і мав покласти на початку 2 на схему. Тобто на ній уже 8. Тепер ми тягнемо по карті. Ти перший, я другий. У мене знову бронька Ріно. В тебе теж атачиться до Ріно, це знову ця гацька його жирна атака. Тобто він перший раз комусь, точніше мені, наступний раз дуже жирно влетить. Якщо я не поміняюся на альтер-еко. Так, ага, коли мене атакували, йому мало на здачі летіти. Погнали, я тепер перший гравець. Ух ти, ти. Все, я знаю, що ми зробимо. У мене є... Давайте так, я за меншу подругу картку. Все. У мене тепер я трачу 4 енергії, щоб вивести Ніка Ф'юрі. Угу. Це дуже жирний чувак. Нік Ф'юрі каже, що коли Нік Ф'юрі заходить в гру, вибере одне. Або ремовую 2 загрози зі схеми, або дробаю 3 карти, або наношу 4 демеджа енемі. В кінці раунда, якщо Нік Ф'юрі в грі, він уйде. Тому вся оця жирна атака, яка зараз в мене буде летіти, я її пущу в Ніка. Але тобі міг взяти і щось дешевше вивезти. Нема. Ні, ну якби Алаїв було. Нема. Ні, якби було. Якби було. Але я за це зараз подробую 3 карти. Угу. Тепер я собі за це... Цю не хочу. Цю би міг вивести. Але поки не буду. Тому я... Але ти все одно мусиш... Ну, в кінці мусиш мати 5 карт. Ти не будеш добирати, якщо тебе буде більше, ніж 5 карт. Так я зарядку зливаю. Все, все спокійно. Все нормально. Тепер використовую Ніка, щоб... Скинути 2 жетони зі схеми. Але ж ти взяв карти, ні? Ти взяв 4 карти. 3 карти. Це був його ефект, коли він входить в гру. Просто. Це Нік Ф'юрі дуже крутий, тому він коштує 4. Чекайте, кажеться, коли Нік Ф'юрі входить в гру, вибере одне. Так. Забрати 2 загрози. Я зіграв, я взяв 3 карти. Так. А тепер я використовую його, щоб його ним потвартати. Та. Все нормально. Так, тепер я зливаю одну карту, щоб запустити Wakanda Forever. Знову розкручуємо свою абілку. Вношу
цьому гаду давайте, напевно, так. Броню пам'ятаєш у нього? Пам'ятаю, от я зараз першою запускаю, скидаю одну зі схеми. Тепер вношу йому один демедж і вношу йому 4 демеджа за те, що ця карта остання. Йому 5 літає всі в броню, його броня злітає. Тепер ти його можеш спокійно бити. Все? Та, в принципі... Окей, я виводжу нікого. А, чекай, чому мені жаліти? Я можу ще двома забрати схему. Добре. Морду бити будеш ти, я схему знімаю. Виводжу нікого фюрі. За 4. Ось 4. Ці йдуть відбій. Я думаю, що я буду гасити його, ні? Давай гасимо. Скільки? Значить, 4? Вийшов він. 4. Ним. 2. 21 і 2, 19. І з собою ще 2. 17. Тепер... Ну, тобто йому прилетіло 8. Нормально йому так прилетіло. Так. Все, розвертаємо всіх своїх персонажів. Вільян кладе 2 жетони на схему. Тепер Вільян атакує. Мене атакує на 3, плюс 3, 6. Плюс нічого. Мені летить 6. 3 я зливаю в Ніка Фюрі. Угу. А чому не все? Тому що в нього ця пробивна атака зараз. Угу. Тобто 3 летить в Ніка Фюрі. 2 я захищаю своїм дефенсом і за це даю йому ще одиничку демеджа. Угу. Плюс я граю як респонс карту нульовку, яка каже, що коли мій герой дефендиться проти атаки ворога, я наношу цьому ворогу демедж рівний моїй атаці. Тобто ще 2. Йому 14. І мені летіло 3, 2 я за дефендом, значить мені влетіло 1. Я так тримаюсь на пів шишечки. Все, мене лишилося. Окей, давай мене атакуємо. А, я можу дровати. Чекай, ми не мали брати карти? Мало. Ні, зараз ще ні. Ну, от зараз. Зараз тебе спочатку атакує. Давай. Тебе атакує. Ця карта в нього вже жирно злетіла. Тебе атакує на 3, плюс 2, 5. То Нік Фюрі може все з'їсти, і в мене нічого не прилітає. Так, тебе нічого не прилітає, бо цієї карти вже нема. Тепер ми додровуємо карти. Карти, які приносять радість. О, в мене якраз моя, яка приносить радість. В мене завели нічим. Так, в мене вийшла моя карта Obligation, яка каже, що я можу перевернутися на свою альтер-его форму і вибрати або екзоснути чалу, що я не можу зробити, бо він в мене вже табнутий і ремонутий із гри, або вибрати і дискарднути якийсь апгрейд, який є переді мною, і дискарднути цей облікейшн. Ну, я мушу розвернутися на свою схему. Там пише, що you may flip в альтер-его, ти не зобов'язаний. Ну так, в принципі, воно мені нічого не сильно не робить. Але відхилитись? Я і так цю дію можу зробити, тому... Я і так затапаний, я не відхилюся, тому мені сенсу це нема. І я можу дискарднути, я дискарджу його енергетично. Стоп, мене атакували, я можу взяти карту. І Obligation дискардиться. Добре, що мені означає? За Вілін що? Коли... Вілін... схему. Вілін кладе одиничку плюс нуль. Тобто він кладе ще один жетон на схему. У нас уже 6. І тепер жетон передається тобі. Все, поїхали. 14 лишилось. Так, на таке. От курву. Правда? Окей. Виводжу Дар Дівола. Ця подвоюється. Тут 2, 3, 4. Ого, жирно. Тут я, на жаль, не можу. І зразу буду ним вундити. Коли Дар Дівол твардить, нанеси один демедж. Тобто він може зняти 2 жетони зі схеми, при тому внести один демедж Вільяну. Або просто 2 демеджі внести Вільяну. Ну давай скидай 2 жетона, 1 демедж і ще 2 демеджі від мене, тобто 3 демеджі йому втаскують. З 11 йому прилетіло. Це весь твій хід. Так, на жаль, більше нічого зробити не можу. Так, ваканди в мене закінчились, доведеться додровувати карту, може щось прийде. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце класно. Втащу йому 11. Зараз так і зроблю. Я за
4 ресурса. Uh-huh. Ввожу Люка Кейджа. Uh-huh. Люк Кейдж має таф. Це означає, що перший демедж, який влітає в нього, дискардиться замість цього цей статус. Uh-huh. Люк Кейдж йде в атаку. 2 вносить Глаугаду. Uh-huh. І, власне, йому влітає дамаг. Він за це його скидає. Більше я нікого не маю, в мене все. Я розтапуюсь, ти розтапуєшся, ми додроуємося. Власне, в мене закінчилось дека, тільки я не пам'ятаю, що ми за це робимо. Потім глянемо, думаю, зараз це не критично. В нього зірочка, він не мав нічого там? Та, мав одного скупити за це. Такс, я додрогався до 5. Такс, так. Нащо мені це все? Подивися, що там густить Вільяна. А, зараз, тепер він, власне, починає. Чи це перший? Зараз, не спішиш ти. А, перший Вільян нас б'є. Поклав 2 на схему, б'є тебе на 3 плюс 1, 4. 4, я дефую. 1 тобі летить. 1 влітає. Тепер б'є мене 3 плюс 1, 4. Я пускаю все в Кейджа, він ще живий. Так, тепер по схема. Тобі перша, мені друга. В мене експложен тричері, коли відкривається. Тебе що, в тебе? Мільйон атак мене. Тобі знов летить 3 плюс... Ой, вже 4 плюс 2. 6. Дардівол може все з'їсти? Може все з'їсти. Папа, братан. В мене експложен. Якщо бомб скер в грі, нема, на щастя, то наніс би демедж. Якщо він не в грі, то ця карта получає search. Discard in search. Search. Ой, я не пам'ятаю, це здається оце що підняття. Що буде швидше летіти. Швидше летіти що? Швидше будуть сюди жетони кластися. Так. Дивись. Тепер я. Так, ми антапуємося. Угу. Я грибу. Так, я перший. А, давай. Так, з мене куча вібрані, але на що він мені стільки? Давай я подаровую карту. Не прийшло, теж треба. А що тобі треба? Ну, мені треба щось, щоб того гада добити. А. Давай так, Люк Кейдж, в нього полетить на 2 і сам помре. Тут в нього лишилося 7. Люк Кейдж попа. Слухай, як не було ні одної атаки. У мене теж. Мені давай пробуємо самим собою. Мені доведеться розвертатись і хилятись. У мене буде 6. Далі. Я можу за вібраніум вивести костюм чали. І все, я поки не маю чим це запустити. Окей. Я йду в Alter Ego. Юзую 3. Стає 7. Також за одну карточку я вивожу тітку Мей. Тітка Мей каже, що відновила собі 4. Але я не можу мати більше, ніж максимум, правда? Угу. Тобто в мене стає 10. Що ж в мене максимум 10? Так. 10. Тепер за дві карти я виводжу жінку-кішку. Угу. Чорну кішку. Чорну кішку. Вона зразу нею вундю. Це на один. Ага, тепер я маю дискарнути дві карти з цього. Якщо є хоч одна з таким значком, вона йде мені в руку. Ось одна є, вона йде мені в руку. Все. І тепер я добираю до максимуму.
Все? Зашибісь. Два на схему, у нас уже 8. Тепер проти мене він схемить. В нього одиничка плюс одиничка. 2. Поклав. Проти тебе він теж схемить. В нього одиничка. А, плюс один мало кластися на схему. І проти тебе в нього одиничка плюс 0 одиничка. Так, скільки я там є? Зараз поміняю на 5. Уже 12. Уже нам ще 2, щоб злити. Тобто нам або в цей раунд його заколупати, або він нас заколупає. Тепер моя карта. Твоя карта. Стоп, дивися. Я можу прийняти в цей раунд, де його, те, що він поклав на схему, собі за демедж. Взагалі все, чи... Any amount of treat will be placed on Shem, you take it as a damage instead. Ну там одною пачкою максимум йшло 3 клалось. Тобто ти я можеш 3 забрати. Собі взяти як damage. А, почекай. Ну це тільки на одну дію, тобто ти один з цих разів, що він клав, ти міг перервати, ну, давай, і зробити якусь трійку ти міг, ну, давай, взяти. Ну краще ж забрати, ніж не забрати. Ну, так. Так, в мене Сендмен прибіг, в тебе, знову тебе атакує Вільям. А ні, в тебе Альтер-Его, значить ця карточка получає Сьорч. Оп'ять? Так. Ти впевнений, що Сьорч це ти покушав? А, треба почитати, я не... Без бюлетеву поговоримо. Зараз, рок-референс. Давно всю штукою грали. Search. Дивіться кейворди. Ні, це треба кейворди дивитись. У них тут такі player референси туди-сюди скакати. Так, кейворди. Keyword search каже, що після того, як encounter карточка з цим кейвордом відкрилася, ігрок резолвить. А, ігрок, який резолвить карточку, відкриває іншу карточку. Виконуючи процес, який на ній. Ага, ну, тобто замість цього в нас це мало відкритися просто два рази інше. Перший раз твоя мене би атакували і застанило. Це Альтер-Его. А, Альтер-Его, це вона би отримала. Та скільки можна? Ой, це фігово. Краудконтрол. На неї кладеться 2 жетона. І Crisis Icon. Коли ця схема в грі, ти не можеш ремовнути загрозу з основної схеми. Тобто нам перше з неї треба скидати. Добре, давай, мій. А, в тобі мініон прийшов. Так, все, тепер ти перший. Поїхали. Криза, криза, криза. Ага, я поки його не заторчу. І в цього так. Я стою знову людиною павуком. Чекай, а в мене 4, я. В мене цей. Слухай, подивись, що ми там мали б установити за твою колоду і за мою колоду. Ой, так, такі. Empty player deck. Якщо дека закінчується, ігрок шафлить свій дискард пай, щоб зробити нову карту, і одразу the player immediately deals themselves one card from the encounter deck. А, одразу ще тяне. Ну, карту з Encounter Deck, все. Окей. Да, ладно, добиваємо. Закінчилась колода, я тяну ще одну цю. Ще один братан. Ого. І я жінкою-кішкою. Тебе нікого не... А, цей гард. Так, я йому один вношу, і вона нічого назад не отримує. І з собою я вношу йому. Відповідно, кварт злітає. Ага, взяти 2 демеджа. Replace one treat on this. А, зменшити, я візьму 2 демеджа. Я ще так. Слухай, почекай, мені треба спалити ці. Спалити. Мало. Виводжу цю, плачу 2, ставлю сюди 3. Можу вже його? Можеш.
зразу і одну схему скидає. Все? Так. Та я його зараз доб'ю. Я перевертаюсь. Біжу атакою, вношу йому 2. Мені залишається 4. І я запускаю свою Wakanda Forever. Мовою 1 демедж з себе на нього. Далі забираю один зі схеми, ця зараза злітає, ну так про всяк, і добиваю його 4. Все. 0. Перемогли. І за це я заплатив. Окей. Переходимо до висновків. Щойно з Ромком ми зіграли в Marvel Champions. Як бачите, гра механічно є дуже простою. Я б сказав, що вона є доволі захопливою. Тобто ти все ж таки починаєш якісь певні переживання мати за свого персонажа, що ж йому так бідному влітає в тому світі, чим він це заслужив. Ну тут дуже важливо навчитися грати своїм персонажем, зрозуміти, як він грає і що йому, в принципі, вигідно робити. Чи йому вигідно захищатися, чи йому вигідно тільки в атаку бігати і тому подібне. Ну, поки що, це моя друга партія, вона мені показує те, що завжди вигідно бити писка. Ну, Спайдермен, так, він такий захищається, потім хопа боляче на 8, захищається, хопа боляче на 8. А в мене Пантера, він більше такий, бачив, я всю партію майже чисто схемив, знімав, не давав, щоб у нас схема закінчилася, і там по чуть-чуть так вносив. Але, в принципі, Пантера, якщо виводить всі свої апгрейди, то в нього цепочка виходить така доволі болюча. Ну так, ти от останній хід показав, типу, як ти за комбо стягнувся, це... Прикольно. Ну, нагадуємо, що в базовій коробці є 5 персонажів, з яких ви можете грати, плюс там доповнень теж дуже багато є вже. Так, вже вийшло дуже багато нових персонажів, з нових там Тор додавився, Вдова додавилася, Вілленів додавилося купа нових, і ще вийде великий доп з кампанією, що дуже цікаво. Ну, як хто не знає, то цю гру буде локалізувати видавництво Kill Games, там... Я думаю, що, в принципі, на сайт їхній ми кинемо посилання, тому що як вийде цей відео, ще преордера поки що не буде, але тобто, ми чекаємо і маємо надію, що Kill Games локалізує усі доповнення, які вийшли на цей час. Ну, звичайно, не зразу, але там поступово. Ну і це, власне, оцей тип живої гри, що тут і в базовій грі достатньо варіативності, вона не так сильно залежить на доповнення. Так, але ти, ну, там, хтось любить, я, наприклад, люблю Чорну Пантеру, так? Так. Я граю от, власне, Пантеру, а ти любиш когось такого, кого нема ще в базі. Ну, от, власне, що ти собі можеш взяти доп чисто з тим персонажем, який тобі потрібен, чи там проти того Вільяна, який тобі сильно не подобається, ти йому хочеш начистити морду. Так. Ні, ну, тут гра така цікава, тобто вона зовсім не проста, але насправді проста, тобто механічно, ти фактично читаєш те, що в тебе текст на карті, і підказка гарно розписана, то ти знаєш, що де, за чим тобі потрібно зробити. Тут головне грамотний оцей ресурс менеджмент, грамотно скумбити потрібні карти, як у тебе йдуть. Ну і власне декбілдинг, то є презібрані деки, як я розказував на старті, в кожного героя який свій базовий чуть-чуть сетап, але в цілому ти можеш експериментувати, пробувати там Спайдермена грати з дефенс декою, або грати спайдермена з атакуючою декою, то тут є варіанти, куди пробувати. Так, ну, особисто я раджу вам її спробувати зіграти і зробити свої висновки. Мені гра сподобалась, тобто я думаю, що ми купимо її собі в колекцію, коли вона вийде українською мовою, обов'язково, тому що, ну, мені дуже подобається Всесвіт Марвел і мені цікаво. Таке. Ну, у мене вже є, але українською я теж візьму копію, коли вийде. Так. Можна буде грати на більше гравців, тому що в базовій деці тут розраховано так, що ви зробите 3-4 деки зібрані, а далі у вас загальних карток не вистачить, як завжди у FFG. Ну, вміємо робити гроші. Так, тому... FFG. Якщо, ну, в принципі, вона круто грається на двох. Грати на більше, ну, купляйте ще один корнік, або хтось приходить до вас зі своєю готовою декою. Тому що дека Діліана тут не залежить від кількості гравців, вона зібрана сама по собі. Просто він стає жирніший, залежно від того, скільки гравців є в грі, і боляче б'є. Так. На цьому, мабуть, буде все. З вами був Ростик. Роман. І Заруба. Пока.